Так, у Ленківцях, що на Шепетівщині, проводжають команду медиків до щойно збудованої амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Бюджету сільради таке задоволення обійшлось у понад 1 мільйон гривень. І це стало ще одним доказом самодостатності громади. Ленківці стали вже, можна сказати так, як є, центром майбутньому територіальної об'єднаної громади. До слова, Ленковецької територіальної громади у перспективному плані не було, але аналіз історичних, демографічних та економічних факторів довів доцільність такого об'єднання. Той же непростий шлях проторовують у Грицеві й Судилкові Шепетівського району. Питання виникають на кожному кроці. Перше питання – це план проведення виборів, сформування працевлаштування штатних одиниць, які зараз працюють при сільській раді, і що буде в подальшому, коли об'єднається громада? Наша Судилківська громада вже має розпорядження, у нас пакет документів готовий, і ми хочемо деякі питання, які нас ще стосуються. Також навчатись азам децентралізації у Шепетівку прибули з Нетішина, Ізяславщини, Полонщини та Славутчини. У двох останніх районах уже є по 2 об'єднані громади. Питань і справді дуже багато, бо справа нова і складна, констатує столичний експерт. Всі чули про децентралізацію і мало хто розуміє, що воно таке. І іншого способу розібратися, ніж проводити семінари, тренінги, навчання і просвіту, немає. Учасники тренінгу відверто обговорили усі ризики реформи і познайомились із досвідом громад, які процес об'єднання успішно пройшли. На місцях є все для того, аби тримати владу і всьому давати раду. Владу треба передати згори. Донизу. Максимум. Все, що можна передати, все треба передати. Це і називається децентралізація. По-хорошому, процес мав би називатися трошки інакше. 100% влади треба було передати сюди, а потім частинку вернути назад, ту, з якою ви справитись на місці не можете. Це перший тренінг із серії запланованих у межах проєкту «Абетка децентралізації». Його реалізовує благодійний фонд зміцнення громад за сприяння Національного фонду підтримки демократії. Впродовж вересня-жовтня у Красилові, Хмельницькому, Кам'янці-Подільському та Новій Ушиці експерти ділитимуться, як згуртувати громади і підготувати їх до об'єднання. «Абетка децентралізації, як на мене, дуже важливий проєкт. Дозволить дати відповіді на дуже прості, земні, але надзвичайно важливі питання для членів, для керівників місцевого самоврядування, яким чином зробити децентралізацію і чому це так важливо». Основні положення, зразки документів і навіть покрокова інструкція, як діяти, щоб реформа в населеному пункті пройшла успішно, зібрані у практичний посібник. Чим раніше громади візьмуться опановувати нові знання, тим більше у них буде шансів на успіх, упевнені організатори проєкту.